Боря, ты же звездный воин, Боря, ты же звездный воин, Боря, а я сестра твоя, Анечка, Анечка, сестричка, да! Анічко, Анічко, Бог почув наші молитви. Встань, обійми мене і задуши в своїх обіймах, бо ми без п'яти минут мільйонери. Ваня, що померла твоя бабушка і лишила тебе завіщання? Ні. Ну що, під твоїм ларьком знайшли нафтову скважину? Бери вище. Та куди вже вище, я навіть не знаю. Анічко, ти що дурна? Коротше, все намного проще. Як оказалось, я став фіналістом безпроїжної лотереї, хоч сам не знав, що я в ній беру участь. Но мені прийшла бумага, на ній чорним по білому написано, що я є фіналістом одним з п'яти, серед яких, тільки вдумайся на секундочку, буде розіграно приз 1 мільйон гривень. Офігеть! Івана! Я ж! Та це так неожиданно! А тепер, мала, радуйся, танцюй, цілуй. Коротше, роби все, щоб було приємно твоєму мужчині. Одним словом, їж мене, пий мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію. Ваня, коли будемо іти робити покупки? Мала, ти знаєш, що я тобі ніколи в житті ні в чому не відказував, тому право першої покупки я віддаю тобі. Значить, я хочу. Зараз ми їдемо, коротше, у магазин, купляємо снікерсів, велику пачку снікерсів, будемо їсти ці снікерси і бігати тако, як трансформери з лихами, так жам, жам, жам. Согласен, мала. Я знаю, що твої батьки в дитинстві тобі не могли дати все, чого ти хочеш. Так що, мала, слухай. 2 пачки снікерсів. Боже мой, я в ньому не ошиблась. Значить так, можна продовжати цей список? Я хочу почути всі твої найзаповітніші бажання. Значить так, я ще хочу кружку. Жутка була кружка в мене з моєї фотографії, така гарна. 2 кружки. Одна з твоєї фотографії, друга з моєї. Не забувай про мене, мала. Так, звісно, кохомі. Я тебе люблю. Значить так, далі. Я хочу, щоб уся косметика Мерікей, уся косметика, що їй здається, уся була у мене. І ще хочу такий великий шиньйон, такий, який у Наташі Валевської. 2 шиньйони. А тобі зачем? Ну да, протупив. Коротше, мала, не кипішуй, бо я бачу, в твоїх очах написано «Део Матіс». Усьому свій час, коханий. Я зараз хочу зробити тобі подарок. Ми зараз з тобою їдемо в ювелірний магазин, отой, що на автовокзалі, і купляємо тобі саму дорогу, саму шикарну, саму золоту печатку, щоб ти ходив по городу і всі дивилися, що йде Іван, у нього сама шикарна печатка, він саме крутий бізнесмен, і він кохає тільки одну Анічку, от так от. Ванька, що таке? От чому-то ніхто і ніколи в житті за мене ніхто так не переживав, як ти переживаєш, Анічко. І от, напевно, от того ти надихаєш мене на такі от нетлінні творіння, як отаке, от яке я тобі прочитаю зараз. Стих. Візьми мене за руку. На. Поглянь відверто в мої очі. Ти їла в дитинстві кукуруку. Постоянно. А зараз маєш все, що хочеш. Да. Твоя любов дає мені крила. Да. Нічуть не хуже, ніж Red Bull. Я за тобою, моя мила. Хочу Берлін, хочу Камбул. Так будь же ти, як Клеопатра, володаркою всіх морів. А я буду, як Юлій Цезар, з огнем і пламенем в груді. Боже, Ваня, я тобі обіцяю, як у нас остануться деньги, я обов'язково іздам збірку твоїх стихов. Вона обов'язково буде на прилавках. От побачиш. Ти мені скажи тільки чесно, ми виграємо той мільйон? Мала, стопудово, бо я знаю інших 4 фіналістів. Одні алкажі і бомжі, мої сусіди, їм прийшли такі самі письма. Хто, якщо не ми? А знаєш чому? Тому що любов береже свої голубят. Так, коротше, я йду беру ту велику клетчату сумку, буду в неї гроші складати. От, ну то я побігла. Мама, де ваша та клетчата сумка? Практична баба, богиня.